Боже, прийми мою хвалу, всього себе, все, що в мені. Боже, тобі я віддаю, співатиму, Боже, тобі завжди. Любитиму, Боже, тебе завжди. Віддам тобі, Боже, виконать волю Господа мого, волю Його. Гору мої руки зніму, Боже, прийми мою хвалу, всього себе, що в мені. Боже, тобі я віддаю, співатиму, Боже, тобі завжди. Любитиму, Боже, тебе завжди. Віддам тобі, Боже, щоб виконать волю Господа мого, віддатиму, Боже, тобі завжди. Любитиму, Боже, тебе завжди. Віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, волю Його. Мені, я приємно радий за місцеву громаду, що Господь благословив саме вас в цьому місці почав заснувати і відкрити молитовний будинок. І піднести Господнє ім'я над цією прапорті, над цією територією, над цією ділянкою. З цього часу це, дорогі мої, є велике благословіння для вас, але також є велика відповідальність, тому що вона кладе на вас слово від Господа, яке ви повинні виконати і пронести його, тому що з цього місця прапор над цим місцем є ім'я нашого Господа. І я хотів би звернути нашу увагу до Слова Господнього і зачитати його. І хотів би звернути цю увагу особливо до членів місцевої церкви. Тому що це слово буде звучить до вас, і воно буде перед вашими очима. Повізіть його як пов'язку перед вашими очима і для вашого життя, для служіння, яке ви починаєте. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене, і став ти спасінням мені. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Цей день, що його створив Господь, радіймо та тішмося в нім. Радійте, дорогі брати і сестри, радійте, що Господь вибрав вас. Вас для того, щоб заснувати ось це місце. Але, дорогі мої, я хотів би вернутися до 21-го вірша і сказати про три основні назначення молитовного будинку, дому молитви, яке Господь нам відкриває в своєму слові. Він каже, я буду хвалити. Дорогі мої, на цьому місці є, це місце є особливе, тому що воно предназначене для хвали Господу. І ця хвала, вона несеться не від цих стін і не від каміння, не від карпету, чи коврику, чи килиму, чи щось інше. Вона несеться з уст живих людей. І тому, дорогі мої, це місце, воно є ось цим домом, звідки повинна приноситися Богові хвала і прославлення. І на вас лежить ця відповідальність.
Друге, Господь говорить про те, що і озвався ти, що Господь озвався і відкрився для, до народу Божого в тому місці, яке вони призначили для дому молитви. І це місце, дорогі мої, це є цей алтар, з якого повинен підніматися фіміам молитв до Господа, вдячності, хвали і поклоніння. І це, дорогі мої, є відповідальність на церкві, на громаді місцевій, яка буде приходити на це місце. І друге, Господь говорить про те, що це місце є притулком для тих, хто є поранений, знівечений гріхом. Це є та добра пристань Божої благодаті, Божої милості для тих людей, які переступлять поріг цього дому. І тому, дорогі мої брати і сестри, не стіни створюють це місце поклоніння, але люди створюють це місце поклоніння. І тому дивіться, що каже псалмист, той, хто написав цей псалом. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. І сьогодні дійсності, дорогі мої, це є чудове чудо. Це є чудо, яке твориться в вашому житті. І я хотів би сказати про те, що цей наріжний камінь, Слово Господнє говорить в посланні апостола Павла до Ефесян, 2 розділі, 19 вірші, такі слова. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Тому моє побажання для церкви Христової на цьому місці, щоб ви будувалися в дім духовний. І Господь вас благословить, наповнить, розширить, і його прапор підніметься не тільки на цьому місці, а й по інших містах, де, будуть, де ви будете служити і нести Господнє ім'я до людей. І ми зараз станемо і помолимося, і попросимо Господнього благословіння на це місце. Господь наш і Бог наш, всемогутній і всесильний Цар Вселенної, Творець неба і землі, і всього видимого і невидимого, ми дякуємо, Господи, за те, що Ти відкрився для нас, що Ти дарував для нас Ісуса Христа, Месію і Господа нашого. Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти благословляєш нас усяким благословінням неба. І немає Бога іншого, як Ти. Господи, і ми приходимо до Тебе в цей час і просимо, щоб Ти благословив. Благословив, Господи, громаду, церкву Твою на цьому місці, яка носить Твоє ім'я, церква нашого Господа Ісуса Христа. Ми просимо, Господи, щоб Ти освятив це місце, щоб Ти освятив цей дім, щоб Ти, Господи, наповнив його благодаттю, щоб Ти, Господи, наповнив його своєю присутністю, щоб Ти наповнив, Господи, його через серця, через життя цих людей на цьому місці, щоб, Господи, слава неслася Тобі з цього місця, щоб Ти, Господи, був возвеличений на цьому місці, прославлений. Господи, ми просимо, щоб Ти благословив їх і дарував їм, Господи, це натхнення, щоб фіміам молитв, Господи, не припинявся, але щоб їхні серця, життя, уста, Господи, вони несли Тобі хвалу і славу. Ми, Господи, просимо, щоб Твоя благодать, вона була присутня в їхніх серцях і в цьому домі, щоб кожен, хто прийшов на це місце, самий останній грішник, який вступить, Господи, через поріг цього дому, він знайшов спасіння. Благослови їх, Господи, благослови їхнє служіння на цьому місці. І коли хто буде взивати, Господи, до Тебе, почуй і зглянься. І коли ворог буде приступати для того, щоб чинити зло і розруху, Ти стань, Господи, будь їхнім захистом і охороною. Небесний батько мій, душею лину в небо, за спокій прошу твій.
хвалу тобі складаю, подяку віддаю, про милість я благаю, безкрайнюю твою. Ти знаєш все, мій Господь, ти бачиш серце моє, ти чуєш голос душі, хай прийде царство твоє. Ти знаєш все, мій Господь, перед тобою схиляюсь я, хай буде в моєму житті воля твоя. Помочі шукає любові й теплоти, тебе ж Господь не знає, їм щастя не знайти. Молюсь, щоб ти назавжди звільнив їх від гріха, зерно своєї правди у них в серцях зрости. Ти знаєш все, мій Господь, ти бачиш серце моє, ти чуєш голос душі, хай прийде царство твоє. Ти знаєш все, мій Господь, перед тобою схиляюсь я, хай буде в моєму житті воля твоя. Тяжкі недолі, зневірений, слабий, схилю свої коліна і серце в мольбі, покорі смиренні, усе скажу тобі. Ти знаєш все, мій Господь, ти бачиш серце моє, ти чуєш голос душі, хай прийде царство твоє. Ти знаєш все, мій Господь, перед тобою схиляюсь я, хай буде в моєму житті воля твоя. Ти знаєш все, мій Господь, ти бачиш серце моє, ти чуєш голос душі, хай прийде царство твоє. Ти знаєш все, мій Господь, перед тобою схиляюсь я, хай буде в моєму житті воля твоя, хай буде в моєму житті воля твоя. Моєму житті воля твоя. Слава Господу!